Усім привіт, вас вітає Суспільний університет. В історії нашої програми вже була програма про українську жіночу поп-музику 90-х років. І хто б міг подумати, що така легка тема за допомогою нашої лекторки виявиться настільки глибокою, що нам доведеться робити другу частину? Це вона. Знайомтеся Юліана Матасова, культуролог, кандидат філологічних наук, доцент кафедри зарубіжної літератури Київського національного університету імені Шевченка. Юріана, я так розумію, що ми е, того разу з вами поговорили про загальні речі, про тенденції. А скандали, інтриги, розслідування ми не зачепили, так? Не зачепили. І тема справді, ви правильно сказали, вона дуже глибока і драматична, я б сказала. Тому вона потребує оцього глибшого аналізу, глибшої розмови. Звернення до неї вже, скажімо так, детально подробиться. Беремо лопати і вперед. Так. Розмова ця надважлива, як на мене, тому що жіноча українська поп-музика 90-х, вона, окрім всіх тих речей, про які ми говорили минулого разу, відзеркалює дуже яскраво суспільні процеси цього десятиліття, дуже важливого в історії України. І сьогодні ми будемо говорити про другу половину 90-х з переходом до Порубіжжя тисячоліття, коли стаються низка важливих змін. В шоу-бізнесі України і я б цю розмову означила українські поп-діви проти культурної індустрії України, проти української культурної індустрії. Ну, от зараз будемо розбиратися, що власне мається на увазі. Попередньо ми говорили з вами про сферу символічного, фактично звертаючись до творчості. Українських авторок-виконавець. Нагадаю, це була Марічка Бурмака, Ірина Білик, Марина Одольська, Кадя Чілі, Юлія Лорд. Ось тут є ще у нас Люда Орленко з гурту «ДАТ». Ми бачимо цих дівчат на світлинах. Є сестричка Віка, одна з перших представниць та української сцени. Ось і Марічка Бурмака, і відповідно білик. Ну така найголовніша попзірка 90-х в еволюції своєї україномовної творчості, треба підкреслити так. Властиво, в сфері символічного, наша розмова тривала в тому сенсі, що ми визначали, чим ми завдячуємо цим дівчатам. По-перше, ми говорили про статус їхній авторський, та і про те, що вони в цьому авторському статусі долучаються до великого важливого проекту нації формування, нації творення, визначення, скажімо, національної ідентичності. Утворюють таку собі бажану Україну, окреслюють та, те, якою вона має бути. Далі вони роблять роботу з деколонізації, змінюючи попередній естрадний канон докорінно. Третій момент важливий. Вони застосовують стратегії привабливої повсякденності. Ми це називали в своїй творчості замість такого псевдопатріотичного пафосу, який панував на сцені до них. Роблять вони все це українською, роблячи цю мову модною мовою, мовою повсякденного спілкування. І, зрештою, згадували про ще один важливий момент, який сьогодні розкриємо більше. Згадували про те, що в першій половині 90-х культурна індустрія українська ще не сформована таким достатнім чином. І це насправді є щасливою обставиною для авторок-виконавець наших, тому що вони отримують величезний такий посил, величезну творчу свободу, територію до дій, скажімо. Сьогодні ж наша розмова вже буде тривати в царині реального. А реальне, нагадаю, це завжди сфера травматична, так і тому е, ця розмова в нас теж буде доволі драматичною. Отже, тут мені видаються доречними слова британського теоретика культури Тері Іґлтона, який зазначає наступне: бажане майбутнє має бути здійсненним майбутнім. От е, ми сьогодні і мусимо побачити на цьому контрасті, та символічне, реальне, бажане і здійсненне, що вдалося здійснити, що було просто Неможливо втілити в життя. Отже, друга половина 90-х років вона демонструє нам в сфері популярної культури кілька дуже важливих ознак. Е, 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 окреслимо три головні позиції. Перший момент е, починається структурування ринку. Взагалі, це доволі нормальний, здоровий процес, так і має бути. Структурування ринку, якщо ми пов'яжемо його з творчістю наших авторок-виконавець, то ми побачимо, що поряд з тою самою Марічкою Бурмакою, поряд з Іриною Білик з'являються виконавиці, не авторки, та, а виконавиці. Це важливий момент, на якому я хочу застановитися. Зокрема, Ані Лорак, наприклад, де го року з'являється на сцені, чи Наталя Моглевська, яка вже пізніше почне там писати і свої пісні, але спершу все ж користається. З допомоги інших авторів. Значить, структурування ринку в цьому сенсі відбувається, ось в якому річищі, виконавиці, та, та сама Ані Лорак чи Могилевська, вони досить скоро завойовують нішу поп мейнстриму. Так? І ось, якщо ми порівняємо на цих світлинах, ми бачимо. Ані Лорак обкладинки її альбомів правда, різних років, і е, обкладинки альбомів е, співачки західної сцени Марай Керрі. Та це в нас одна з головних таких співачок 90-х е, років. Е, так от в процесі цього структурування ми бачимо, що якщо виконавиці займають цю нішу поп мейнстріму, то авторки-виконавиці поступово поки що непомітно, Починають висуватися на маргінез з мейнстриму, в якому вони насправді перебували в першій половині 90-х. Вони починають висуватися за межі та на доволі маргінальні позиції. Зрештою, це призведе до того. Що на порубіжі тисячоліть, ну вони майже зовсім зникнуть, чи там суттєво змінять свої творчі практики в такий драматичний доволі спосіб, і їх буде замінено, наприклад, продюсерськими проектами. Ми до цього ще дійдемо. Друга позиція. Ми маємо спотворений розвиток культурної індустрії в 90-х роках в Україні, тому що поряд з абсолютно нормальними речами, такими як територія А чи там фестиваль Таврійські ігри, з повільним, але методичним запуском FM-станцій цілої низки, та паралельно із цими явищами починають з'являтися доволі неприємні і такі докорінно вивернені, хибні. Ознаки цього пострадянського транзиту я говорю в першу чергу про проплату за ем, трансляції, за ротації на тих самих телеканалах або ж на fm станціях які дуже часто вимагалися від артистів, і таке собі продюсування навпаки. Коли виконавець новий приміром та, мусить сам сплатити послуги, ну, так званому продюсеру, ну, зрозуміло, що він тоді продюсує. Та? Властиво, це дійсно спотворена, звичайно ж, картина, яка дуже сильно буде відрізнятися від логіки розвитку подій в західній культурній індустрії, грубо кажучи, та. Замість такої збірної червоної рути, яка опікувалася своїми фіналістами, яка заснувала для них школу майстерню, організовувала концерти і так далі, і тому подібне, ми маємо цього збірного продюсера навпаки, та, який працює зовсім по іншій схемі. До чого це призводить? Фактично, це ставить хрест на будь-якій можливості появи нових виконавців. І старе ж поступово буде зникати, відходити на оцей другий план на маргінес. І третя позиція: ми маємо під час формування культурної індустрії в Україні в другій половині 90-х одним з результатів чималу втрату творчої свободи для артистів. Зрештою. Тут треба зауважити справедливості заради, що цей процес є цілком нормальним. Він вкладається в логіку функціонування культурної індустрії глобальної, тому що західні артисти вони щодня стикаються з обмежувальними умовами свого виробництва. Властиво, з якими українські, приміром, авторки-виконавиці починають стикатися лише ось в другій половині 90-х. І тут треба згадати ще одну думку теоретиків франкфуртської школи на цей раз: це Теодора Дорно і Макс Горгаймер, які говорять наступне: опір тих, хто опирається, здійснений лише за рахунок вписування в систему. Та так, от ця теза, з якої я почала, що наші авторки-виконавиці проти культурної індустрії, ми маємо розуміти, що в певний момент вони в неї все ж таки мусять вписатися, вони вписуються в неї, але в її межах намагаються якимось чином щось змінити. Оцей корумпований механізм функціонування української популярної культурної індустрії тим часом відзеркалює всього лише-навсього суспільні процеси, які е, в цей момент є е, наявні. Е, ну, в другій половині 90-х розпочинається такий шалений відкат назад можна сказати, в нове е, е, минуле та, в лапках. Тому що виглядає, воно здається по-новому, але по сутньо це старі речі. Так? Починається олігархізація владних структур економіки. Починається оця корумпованість, та, яка роз'їдає властиво. Все в, в цій ще не оформленій державі, та тобто цей проект нації творення він починає бути під загрозою. Та й до речі, якщо ми звернемося до електронного корпусу текстів української мови, то ми побачимо, що слово відкат. В сучасному сенсі слова, от я кажу, в нас маємо відкат назад. Та так, оцей відкат в сучасній вживаності, якраз ми маємо з середини 90-х років. Та далі, от якраз на порубіжі, все більше і більше буде цього слова. Ще один важливий момент: 94-го року Ле... Леонід Кучма запускає президентську свою кампанію, і провідною тезою стає теза Україна на зламі. Значить, дуже цікаво, що якщо авторки-виконавиці наші в своєму проекті Бажаної України цей злам вже подолали, вони вже давно визначилися, куди ми йдемо, на що і чому. То раптом цей, значить, ця проблема знову постає знов якийсь злам, знов треба якусь межу переходити, щось вирішувати і так далі. Тут ми бачимо, як політика звичайно дуже відстає від популярної культури української в 90-х і не просто відстає, а іде ну, скажімо, зовсім в інший бік. Так от, на тлі всіх цих процесів, означених суспільних, творчо реагують на них авторки виконавиці практикою опірності та опору. Хочу показати вам декілька картинок. Тут вони орієнтуються на в першу чергу західних авторок-виконавець х Тут не випадково з'являється Мадонна, тому що вона залишається до сьогоднішнього моменту головною. Представницею мейнстриму, чому тому, що щоразу в кожній новій плат... платівці вона живеться з актуальних субкультур, з актуального альтернативного. Та це в і в 90-х. Ну, ми бачимо Кортні Лав, Ані Ді Франко, американку, Келі Еллі з гурту Снікер Пімс, Аланіс Морісет, Ширлі Менсон, гурт Габіч, Юлія Лорд буде далі. Дуже так знаходиться десь під її впливом. Торі Еймос, Джоан Озборн та е, представниці власне 90-х років в західній цій історії. Так от хочу зауважити одну важливу річ. В 90-х роках західна попкультура робить опірність опір е, одним з своїх найзірковіших продуктів. Культурна індустрія апропріює практику опірності. Та вона вводить її на певний момент в свій е, мейнстрим. Але тут така драматична ситуація в тому, що якщо західні коліжанки наших авторок-виконавиць, які починають теж цю стратегію застосовувати, хоча б на цьому змогли заробити, та, то наші дівчата опинилися в такому, я це називаю ідеальному опорі, в тому сенсі, що він, як продукт нашій культурній індустрії, зрештою не знадобився. В цьому сенсі він ідеальний цей опір, та він ніяк не зреалізувався. Однією з головних практик в ході застосування цього опору є практика спотворення або агліфікації, та з англійського агли. Ця практика є, ось, будь ласка, до порівняння, дві світлини. Перша кадр з кліпу Білик Я йду на війну. З альбому так просто. В цьому альбомі все дуже непросто виявляється. От, а тут ми маємо Торій Еймос з м, альбому Бойс Фопели і о, кадр з одного з її кліпів. Ось ще вам паралелі, та, які я повіднаходила. Тут взагалі така складна метафорика, змії, щурі, тут же в нас квіти, та, все це перемішано між собою в такому бароковому ключі. дуже Ось і, і білик вона звичайно живиться, надихається великою мірою з тої західної практики. Але дуже цікаві речі. Значи, білик щодо цього свого альбому висловлюється кілька разів і говорить наступне. Наприклад, пісня Я йду на війну там ні, вона як вона сама каже, закликає боротися з собою. Ну, що мається на увазі боротися з собою? Якщо ми впишемо це в контексті реакції на суспільні події. То, які наразі розгортаються в Україні, то ми побачимо, що це десь заклик символічний боротися з отим постколоніальним соромом, який в кожному з нас сидить. Далі вона зазначає, що під час свого всеукраїнського туру, виконуючи хід, дай руку мені, вона досить агресивно зверталася до публіки і каже, що мусила це робити. Ну, слова це їй дозволяли: дай, дай, дай. Вона так кричала до залу. І говорить наступне: що в цей момент це було дуже потрібно, ніхто не вірив в українську музику, в її можливість. А ми, виконавці українські, боролись і перемагали. Властиво ще одна стратегія, яка вписується в цю практику опірності, це ось образ такої божевільної, інакшої брудної, самотньої, який ми бачимо в творчій практиці Марини Одольської, Юлії Лорд Каті Чілі. так? Е, ну, Марина Одольська у пісні Божевільна співає наступне. Викинь мене, я колись була сміттям, вітер несе по вчорашнім смітникам і так далі. Текст доволі глибокий. Та? Катя Чілі, як на мене, взагалі, е, вона робить роботу з деконструкції мови, тобто це абсолютно теж е, вона співає міфологічно. Та, е, Тобто це теж практика опору. Юлія Лорд пісня Ну тут кадр скліпута здушний», є ще пісня Брудна, як Ангел та доволі відома, яку вона записує з Скрябіним. Там, власне, теж слова доволі в такій декадентській естетиці виконані. Так от 2000 року на порубіжі тисячоліть, такий важливий момент для української популярної культури, Ірина Білик, можна сказати, цей образ, про який я щойно зазначила, легітимізує і аристократизує. Тут ми бачимо, чи не вперше білик звертається до такого глибинного національного. Ми говорили попереднього разу з вами, що дівчата якраз відмовляються від таких яскраво національних стратегій. А тут це є. Так от е, видається, що це достеменно якраз є той сплеск, той е, тимчасовий, коротко, короткотривалий та, вияв тої бажаної України, якою от вона мала стати. Самодостатня, цілісна, доволі агресивна там, де треба, та рішуча і так далі. Ось цей образ, мені здається, дуже чітко ці речі втілює. Але альбом, цей який був записаний 2000 року, мав назву теж доволі міфологічно, Ома, незрозуміло про що, та, але не так уже і важливо. Він був надзвичайно цілісним і самодостатнім, так само і з музичної і ліричної точки зору. Та? Записував цей альбом, дуже багато прилучився до цієї роботи. Євген Ступка, саунд-продюсер, який щойно повернувся тоді з коледжу Берклі в Каліфорнії музично. Тобто він абсолютно був в курсі всіх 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 всі. Найновітніших тенденцій, і це втілилося в альбомі. Дуже цікаво, те, що альбом не мав настільки потужної реакції, яку продемонструвала публіка щодо попередніх записів. Білик, наприклад, чому це було так, та чому він лишився доволі. Непоміченим, хоча насправді напевне, скажу як в рекламі, та це найкращий український жіночий альбом цього е, десятиліття, який в певній мірі підсумовує е, це десятиліття. Тому що на порубіжі Україна і українська популярна індустрія вступають в е, таку доволі е, неприємну для себе історію. Яка тим часом випливає з усіх попередньо названих умов справа в тім, що український шоу-бізнесовий ринок сформувався вже до тої міри, що він стає надзвичайно цікавий тотальній індустрії популярної культури, і в наших межових умовах а українські обставини це не лише постколоніальні обставини, але і межові. Ми про це не мусимо забувати. Так от в наших межових умовах тотальна популярна культура це російська. Так? І в нас починається наступ е, того, що італійський філософ сучасний Сандро Мецадра називає фронтири капіталу. Він ці процеси розглядає, в тому числі з точки зору економіки подій. Так, так от він говорить, що фронтири капіталу це здатність капіталу до постійного освоєння нових територій. Задля відтворення умов накопичення. Що власне, і робиться, от якраз дуже яскраво це видно, на Порубіжі Тисячоліть поглинається російським тотальним шоу-бізнесовим ринком питомо українське, так, і фактично воно витирається. На сцені замість авторок-виконавець у нас з'являється збірний, я це називаю збірний проект трансформер, гурт Віагра. Тут він в своєму першопочатковому. Вигляді двоє дівчат. а Потім там будуть відбуватися зміни. Ми всі це знаємо і бачили. Хочу зауважити на кількох речах. Ну Звичайно ж, тут повертається об'єктивація жінки, якої не було в творчості авторок, виконавець. Вони ж самі визначали, вони ж авторки були, та тут уже зовсім інша історія. Крім того, цей проєкт, властиво, продюсерський, він дуже як комфортний з точки зору споживання, тобто споживацький він комфортний. Так, крім того, назва причудова, мені здається, вона відзеркалює абсолютно те, на що було замінено оцей потентний дуже вибух української популярної культури 90-х. В її прагненні оформити Україну, якою вона має бути. Та тому що що таке Віагра, ми знаємо, та й від чого вона допомагає, ми теж в курсі. Властиво на контрасті я подала вам кадр з кліпу Білик не плач, Марічко. Це 2003 рік. Останній україномовний альбом Білик. Та, де вона ось в такому образі божевільної. Пригадуємо з нашої вже розмови та, про цей образ божевільної. От Він знов тут з'являється, така нічийна жінка. Ну, Зрештою, вона нічийна і стає, Уже змінюються ці умови. Але є ще один цікавий момент. Вірка-сердючка, до якої ми всі звикли, в певних аспектах, вона якраз парадоксальним чином протягом 2000-х. Перебере на себе цю жіночу опірну роботу, яку проробляли ці дівчата в другій половині 90-х. Як це буде зроблено? Пародія надзвичайно е вагомий і дієвий інструмент та деструкції чогось. В даному разі це гламур 2000-х, який нас просто окуповує справді. Минулого десятиліття. І якщо ми подивимося на нього глибше, то ми побачимо, що це і ота бундючність, і оті ігри в статусність, і штучність, робленість та всього, що відбувається в той момент за деякими винятками. Ми мусимо бути справедливими, але цих винятків замало. І всі оці ознаки, що я перерахувала, насправді вони є слідом минулого в новій оболонці. Але ми маємо цей відкат, і в цьому ця історія є, мені здається, дуже драматичною, якщо не трагічною, тому що сплеск надзвичайної культури 90-х років, він фактично до кінця не був втілений в реальному житті. Так? Тобто, на рівні символічного він відбувся цілком і повністю, на рівні реального ми маємо трохи інші, якщо не зовсім інші речі. Чи виконали авторки виконавиці свою місію у формуванні ідентичності національної, чи зробили вони це? А сучасні українські виконавці, чи вони опираються на виконавця 90-х років, чи продовжують творити ту ж ідентичність е, Мені здається, попри всю драматичність більш-менш завершення їхньої діяльності в 2000-х, вони зі своєю місією впоралися. Тому що якраз символічно вони окреслили цей проєкт і показали, що можна робити, як можна робити, як можна стояти на своєму творчо і так далі. Навіть якщо ця їхня спадщина не була зреалізована та, одразу в тих самих там, ну, от, тягло одразу в 2000-х роках, то вона не пройшла безслідно. І мені здається, що тепер такий сурідний новий сплеск української популярної культури, він може і не напряму ми можемо не мати прямих паралелей з цією генерацією. Але безперечно, ми маємо в підґрунті вже цей шар як такий один з надважливих шарів. Української популярної культури, тому, безперечно, в цьому сенсі вони своєю місією поралися. Юліана, спасибі за і ні, і взагалом за лекцію було цікаво. Дякую вам. <плес> що мене особливо тішить у сьогоднішній лекції, так це нам є про що говорити. Ну а взагалі, музика вона схожа на квітку. Вона така ж прекрасна, але так само вимагає до себе уваги, турботи і добрив. На все добре до наступної лекції. Звичайно, музична індустрія в Україні розглядається з іншої сторони. А тут вона розглядалася з такого можна сказати, історичного ракурсу. Зараз як ніколи ми маємо звернути увагу на наше національне, на наше українське Питань залишається більше ніж відповідей, тому я сподіваюся, що спробувати на передачі.